На 10% зросла захворюваність на грип за минулий тиждень. До лікарень області госпіталізували вже 321 людину, а у Вінниці – 89 людей. В групі ризику – люди похилого віку, вагітні жінки, люди з хронічними хворобами та діти. Також лікарі нагадують, що попри скасування карантину, ковід нікуди не зник. За останній місяць від цього недугу померла одна людина. Найкращим методом профілактики від сезонних вірусних захворювань залишається вакцинація. Саме тому лікарі закликають людей звернутися до свого сімейного лікаря та зробити щеплення від грипу. І пам'ятати про гігієну та дезінфекцію рук. Ситуація на зараз на території області і на території міста Вінниці стабільна. Наразі і на території області за останній тиждень у нас ведеться щотижнева реєстрація випадків грипу, ГРВІ та ковіду. За останній тиждень захворіло десь біля 7 тисяч осіб, із них 50% – це діти. На даний час ситуація стандартна для цього періоду року. В тому році і позатому реєструвались такі ж самі рівні. Не доходимо ми до епідемічного порогу 30%. Хотів би дати рекомендації саме закладам охорони здоров'я, як державним, так і приватним, незалежно від форм власності, первинні, вторинні ланці медичної допомоги, ФОП, ТОВ. Основна рекомендація – вчасно, в повному обсязі і достовірно надавати інформацію по кількості зареєстрованих випадків грипу та ГРВІ та ковіду та госпіталізованих та вакцинованих осіб. Тому що без цієї інформації ми не можемо бачити повноту картини щодо реєстрації даних випадків і кількості населення, яке хворіє.